Цього разу давайте дізнаємось про середнє значення генеральної сукупності та вибірки. Насамперед, необхідно із генеральної сукупності зробити відбір вибірки, після чого знайти середнє арифметичне значення вибірки. Зазначимо, що це число, яке дорівнює відношенню суми всіх чисел вибірки до їхньої кількості. Отримане значення називають середнім вибірки або середнім арифметичним вибірки. Можна визначити приблизне середнє генеральної сукупності, знаючи середнє арифметичне значення вибірки. А зараз потренуємось. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати завдання. Після того, як завершите, знову вимкніть звук і перевірте, чи правильно все зробили. Знайдіть середнє випадкової вибірки, яку відібрали із генеральної сукупності, як показано на малюнку. Отже, звіряємо відповіді. Середнє значення випадкової вибірки дорівнює 8,8. Розрахунки слід виконувати у такий спосіб, як показано на малюнку. Наприкінці заняття підведемо підсумки, узагальнимо і систематизуємо набуті знання. Із генеральної сукупності необхідно зробити відбір вибірки. Потім знайти середнє арифметичне значення вибірки. Отримане значення називають середнім вибірки або середнім арифметичним вибірки. Можна визначити приблизне середнє генеральної сукупності, знаючи середнє арифметичне значення вибірки. На сьогодні наше заняття завершено.